Всім привіт! Сьогодні зробимо приманки із тапка і фляшок. По-простому. Перша приманка у нас буде жабка. Робимо розмітку на брусі. На зачісному крузі обробляємо. Фрезою виберемо ложбини під оченята. Вклеїмо бусини на ебоксидку. Виріжемо пластик з фляшки, там де рівна частина. В ньому поміщаємо дерев'яну жабку. Зажмемо шурупами. Пластик усаджується і повторяє контури нашої приманки. Зайвий пластик обрізаємо. Отримуємо ось такий захисний панцир для нашої приманки. Із старого тапка вирізаємо шматок і придаємо таку ж форму по схожості. Садимо на швидку ебоксидку. З нержавіючого дроту 1 мм робимо петлі. Наждачним папером зашкуримо пластик. Готуємо під покраску. Сверлимо отвори під петлі. Заводимо гачок з петлею, обмазаний швидкою ебоксидкою. І вкручуємо дві петлі в задній частині. За допомогою резини і шматку ламінату, в якому вирізаний шаблон пелюстка, робимо два пелюстки типу колорадо із листової латуні 0,5. Грунтуємо і фарбуємо. Зробивши смужки із малярного скотча, наносимо повздовж тіла приманки. І також заклеїмо оченята. Поверх флюоресцентним зеленим. Знімаємо смужки і інструментом для малювання на нігтях під назвою DOTS домальовуємо деталі. Фарбуємо оченята. І пелюстки. Лакуємо. Після висихання в спинці сверлимо два отвори. Відріжемо трохи шерсті у помазка і вклеїмо її на ебоксидку. Робимо огрузку за допомогою металевих кульок і ебоксидки. Отримуємо ось таку поверхневу приманку на щуку із міцним зовнішнім панцирем. Оснащеною системою антизачепа. Приманкою можна грати практично на одному місці – в вікнах. Добре підходить до дуже заросших водойм або вести рівномірною проводкою. Друга приманка у нас буде ось такий попер. Відрізаємо шматок із тапка. Накручуємо його на шуруп, так щоб він йшов по центру. Далі в дрилі на високих обертах і гравером придаємо форму. Знімаємо і гравимо робимо виямку в передній частині. Переносимо розмір на кульку від пінг-понгу.
Вирізаємо. Клеїмо на швидку епоксидку. І оченята. Розігрівши дріт, пропалимо отвір по центру. Заводимо каркас із нержавіючого дроту 1 мм. Проклеїмо і заводимо в тіло приманки. Залишок дроту розігнемо і відкусимо. Примотуємо пір'я і проклеїмо. Гравером в нижній частині виберемо місце під огрузку. Пудрою з тапка і епоксидкою прикриємо огрузку. Робимо систему антизачепа, такою ж, як у попередній приманці. Вага 7,3 грами. Перевіряємо на антизачепність. Водойма – це мікрорічка, водокачка, де нещодавно розловив дві нових блесні – коти-горошко і крокодил. Ось і попера вирішив щуки показати. На тест нової приманки в середньому я виділяю 1 годину. Якщо не клюнуло, то проблеми самої приманки. Третя і остання приманка на сьогодні – це ось такий джиг-коник. На бруску розмічаємо спинку нашого коника. І на шліфувальному диску обробимо радіус. Напилком придаємо реберця. Заводимо бокові гострі кути. Отримуємо ось такий шаблон. Виріжемо рівну частину пластику від фляжки. Зажмемо шурупами. І осаджуємо гарячим повітрям від фену. Знімаємо і зайве відріжемо. Розпеченим дротом пропалюємо місце для гачка. І в ці отвори заводимо подвійний гачок. В своїх приманках я використовую гачки гарної якості від фірми Origin. Посилання на інтернет-магазин, де я їх купую, залишу в описі. В передній частині із дроту робимо ось таку скобу. Фользі кулькою зробив виямку. Туди заливаємо свинець. І тією ж скобою, що на приманці, втоплюємо в нього. Із того ж тапка беремо шматок. І придаємо форму. Поміщаємо всередину пластикового панцирю. Розігрітим дротом пропалимо отвори. Стопоримо зубочистками. Отримуємо ось таку джигову приманку на судака та щуку. Вагою 13 грамів.
Тиждень тому на цьому місці я розловив нову блешню і заховав її в пластиковій фляжці на цьому місці. Взамін попросив, щоб хто знайде, поставив замість неї свою любу приманку. Перевіримо, чи є та фляжка і чи є в неї якась приманка. І сказав, якщо в фляжці якась буде приманка, то я продовжу робити такі схованки саморобних приманок. Ну, фляжку бачу. А от приманки немає. Хтось забрав, а фляжку поставив на місце. Спроба номер два. Поставлю цей раз приманку цокер. Ось в такому зеленому кольорі. В приманці є невеличкий дефект, тут лак трохи не зовсім файно ліг. Для продажу вона вже не годиться, а от для рибалки окуню чесно фіолетову. Там лак нормально чи ненормально, клювати по-любому буде. Знаходжусь на річці Південний Буг біля Кам'янців. Ну, думаю, місцеві точно місце знають. Прямо напроти кар'єру. Так, ховати буду. Схованка у нас буде ось тут. Така тріщина. Кидаю фляжку. І сюди в тріщину. Будьте обережні, ви знаєте, да, що у нас змій дуже багато. Будете дивитися. Туди подалі. І травичкою такою прикриємо. Все. Ніхто туди не полізе, хто не знає. Дякую за ваші лайки, коментарі і підписку на канал. Зустрінемось.